Для Запоріжжя тиждень минув спокійно, Чого не скажеш про область? Російські війська продовжують гатета по населених пунктах регіону. Щодня правоохоронці фіксують руйнування осель місцевих. На запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії обстрілів зазнали 17 населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Молотокмачка, Новоданилівка та Степногірськ. У Мелітополі отримав квиток в один кінець ще один колаборант на вулиці Героїв України вибухнула автівка. За попередніми даними вона належала Івану Ткачу, який від початку окупації перейшов на бік ворога, очолив підприємство міський транспорт та займався перевезенням вагнерівців на нуль у нашій області. Крім цього, зрадник доправляв окупантів з анексованого Криму, Донецької та Херсонської областей до Запорізької і назад. Саме він відповідав за доставку військових до лінії фронту з лінією фронту перевезення їх буквально декілька тижнів тому. Ми дізнали, що саме він на нашому міжнародному вокзалі зробив пункт тимчасового проживання для військових, які переїжджають з міста до міста. 13 березня окупанти 94 рази обстріляли Сумщину, били з мінометів артилерії. Окрім цього, випустили дві ракети та скинули чотири вибухівки з безпілотників. Про це повідомили у Сумській ОВА. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Ворог продовжує атакувати Харківщину 15 березня. Обстрілів зазнав Вовчанськ. Один зі снарядів влучив в автомобіль, внаслідок чого загинула 55-річна пасажирка. 47-річний водій отримав поранення. Напівзруйнована через атаку, Акої будівля пожежно-рятувальної частини Вовчанська внаслідок обстрілу села Колодязне Коп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Загинув 42-річний цивільний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У СМТ Дворічне Коп'янського району осколкового поранення зазнав 58-річний цивільний чоловік. 15 березня рашиста гатила по марганцю. Повідомляє керівник Дніпропетровського Вас Лисак. Наслідок атаки дві жінки загинули ще чотеро людей ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджень зазнали 13 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, магазини, заклад культури та гуртожиток. Катерина телеканал МТМ.